Так, Владислав, а за тим посиланням на скайпі там теж хтось приєднався? Я бачу, написано, що просили всіх приєднатися сюди. У вас увімкнений мікрофон. Андрій Миколаївич, наче запросив всіх, не знаю. Запросив. Звичайно, я всіх запросив і там я придублював лінк сюди на Google Meet, щоб всі приєдналися з нашої секції, яка була в скайпі, вона вже закінчилася, щоб приєдналися сюди, і лінк надіслав. Ось є лінк, я показую. Ще почекаємо? Да, почекаємо. Просто я дивлюсь у скайпі, приєднались дехто по тому лінку, де було сьогодні пленарне, оскільки було сказано, що закриття будеш по тому лінку, що й пленарне. Чекаємо пару хвилин.
Так, шановні колеги, шановні учасники конференції, я думаю, ми можемо зараз підвести риску. Конференція успішно відбулася в дистанційному режимі. Ми послухали пленарну доповідь, працювали секції конференції. Хочу звернути увагу, що повноцінно всі секції, які на цій конференції представлені, вони повністю працювали, були доповіді. Це такі секції, як лазерна фізика та оптоелектроніка, фізика магнетизму, фізика поверхні нано- та мікроелектроніка, фізика напівпровідників та діелектриків, медична фізика, фізика плазми, радіоінженерія та комунікація, а також математичні проблеми прикладної фізики разом із секцією комп'ютерні технології. Відбулися доповіді на пленарному засіданні, ми сьогодні слухали доповіді на секційних засіданнях. Я хотів би надати слово ведучим секції, щоб вони надали коротку інформацію про роботу своїх секцій. От присутні тут я бачив Анатолій Миколайович Веклич, Андрій Миколайович Гарячко. Анатолій Миколайович, будь ласка, вам слово. Дякую, колеги, за надане мені слово. Я хотів би підбити під результатом вчорашнього засідання. Хочу сказати, що було заявлено 9 доповідей. Як вони відбулись, я пізніше надам слово модератору нашої секції Олександру Мурманцеву, але я хотів би сказати загальні слова такі, що ми запросили наших колег із Харкова. Вони представляли як фізико-технічний інститут ННЦ в Харкові і університет Тарасіна. Дві доповіді відбулись. Олександр Мурманцев уточнив саме які. Я дуже вдячний колегам із Харкова в свою чергу. А з іншого боку, я хотів би сказати, що були представлені і інші країни. Це Білорусь, Чеська Республіка і Франція. Саме за білатеральними проєктами з цими колегами ми мали можливість виконувати у цьому році певні роботи, і це фактично був результат нашої з ними діяльності. Ми, звичайно, вдячні нашим колегам за межами України, нашим партнерам. Відповідні анонсмент ми писали в працях конференції. Ну і будемо сподіватися, що це такий доробок буде. Ви не закрили його, що запис іде, Андрій Миколайович? Для нашого факультету, так для України. Чат, це ж ваш чат. Ви ж я більш детальну інформацію попрошу озвучити Олександра Бурманцева. Для всіх. Червону кнопку друку положить для всіх. Так, дякую за надане слово. В принципі, Лара, вибачте. Отак. В принципі, Анатолій Миколайович все основне сказав, що варто додати, що з 9 оголошених доповідей було 7. Були колеги з Харкова, дуже цікаві доповіді, як завжди, дуже плохі дискусії. Ну, я ж кажу, як завжди, на секції фізики плазми. Тому всім, хто з тих доповідачів зайшов сюди, дуже дякую. Ну, і дякую за увагу. У вас вимкнений мікрофон. Андрій Вячеславович, вимкніть мікрофон. Дякую, вибачте. Присутній Андрій Миколайович Гарячко, ведучий відповідної секції, і який зробив велику роботу для організації пленарної доповіді в цьому році. Я хотів би, щоб ви коротко про свою секцію, свій семінар з фізики поверхні, який відбувався сьогодні, надали нам інформацію. Дякую. Можна так сказати, що наша секція пройшла повністю успішно, лише двох доповідачів не було. Всі інші доповіді були зроблені, причому вони викликали великий інтерес, і навіть час, незважаючи на те, що
не було зроблено двох доповідей, двоє доповідей ще не з'явилися, але ми використали практично весь час відведений на нашу секцію, буквально в 16:25 ми завершили. Тобто було обговорення, були всі доповіді були, як на мене, дуже цікаві. І в рамках, це вже ще раз повторюсь, що в рамках нашої секції проводився київський сканувально-зондовий семінар. Тобто він начебто повинен був бути присвячений виключно сканувальній зондовій мікроскопії, але реально він присвячений всім дослідженням, які ведуться в галузі поверхні, в тому числі і цими методами, але також не виключаючи їх. Значить, які у нас були країни представлені? В принципі, Україна і Португалія, можна так сказати. У нас був Олександр Бондарчук, він зараз працює в Португалії. Всі інші доповідачі, наскільки я зрозумів, вони були з України, з Києва, з нашого факультету, з Інституту фізики, там з різних відділів, і також там була доповідь з Інституту високих технологій. Доповідь була успішною, я думаю, що наша секція буде регулярно так зустрічатись в такому форматі. Дякую. У вас не чутно вас. Андрій Вячеславович, щось говорите, вас не чутно. Дякую. Хотів би надати слово і подякувати за організацію конференції Владиславу Мойсеєнку про загальну роботу конференції. Будь ласка, вам слово. Красно, дякую. Я хочу зауважити, що незважаючи на всі карантинні обмеження, ще є люди, які здатні працювати над науковими темами, робити доповіді на конференціях. Це дуже приємно. Буде дуже приємно, якщо наша конференція почне розростатись, ще більше країн почне приєднуватись до нас, до участі в наших роботах. Хочу відмітити особливо успішну роботу конференції Plasma Physics. Це, як на мою думку, топік, який найкраще був представлений в роботі цієї конференції. Високий рівень організації роботи доповідь. Ці всі доповіді будуть доступні на офіційному сайті конференції, тому я запрошую передивитися ще ті частини, хто ще не бачив, що ви проходили його офіційні доповіді. Передивіться, будь ласка, і залиште відгуки. Дякую, Владислав. Я хотів би дати слово Володимиру Сергійовичу Овечку, професору нашого факультету, який багато років бере участь у роботі нашої конференції. Нагадаю, це вже конференція 17-та з 2005 року. Щороку проводиться в жовтні і жодної перерви не було. Будь ласка, Володимир Сергійович. Дякую за слово. Я спеціально не готувався до цього виступу, але я постійно беру участь в цій конференції. І закликаю всіх інших провідних наших науковців приймати участь в такому заході. Це корисно як для самих науковців, так і для студентів. Студенти, вони найкращі, так скажемо, студенти, вони дивляться, яким чином організована наукова робота на факультеті і планують своє майбутнє. Тому, на жаль, на факультеті існує, я їх називаю, група Хірша. Це ті, які орієнтуються тільки на ті заходи, які впливають на скопус і на індекс Хірша. Це невірний підхід. Це не повинно бути особливо по відношенню до викладачів. Викладач, він не просто науковець. Він приклад для студентів. І тому, наприкінці я ще раз закликаю наших провідних науковців брати участь в нашій міжнародній конференції. І дійсно, те, що вона кожен рік відбувається, це знаково, розумієте?
Ну, я можу назвати от школу по спектроскопії Пучковської, да? Раз в два роки. От. І деякі роки з великою потугою було проведено це. Але раз в два роки вона відбувається, і тепер це є такий науковий стандарт для України, для Києва. Так от, треба зробити, щоб для української вищої школи наша конференція теж стала стандартом. Вона поступово так і стає, розумієте? От. Тому в цьому я, наприклад, задоволений, враховуючи всі обставини. От Моїсеєнко дуже добре сказав, що ковід нас трохи навчив по-іншому дивитись на нашу роботу, да? І, так скажемо, цінувати її більше. От, лабораторну, передусім, роботу. От. Ну, колись ми повернемось, мабуть, в природне середовище. Ну, всього доброго всім. Дякую, Володимир Сергійович. Я хотів би сказати, що в цілому на конференції відбулася кількість доповідей, яка, скажімо так, майже 50 доповідей. В звичайному режимі, коли ми проводили цю конференцію в аудиторіях, по секціях, працювали додаткові семінари із компаніями, які працюють у галузі високотехнологічного бізнесу, були такі додаткові заходи. І наш загальний такий обсяг цієї конференції за багато років близько 100 доповідей. Умови, звичайно, інші, тим не менше. І минулого року, рік назад, коли перехід до дистанційного був досить, можна сказати, це були перші місяці, відносно, чи перші півроку, зараз це вже стало більш трошки звичним, тим не менше, але загальний рівень, обсяг конференції, загальна цікавість і увага, вона все одно залишається на рівні, і це приємно стверджувати. Я хотів би зараз надати слово нашій колезі, науковцю Інституту фізики Національної академії наук України Тетяні Афанасій, випускниці, і колезі по нашому факультету. Будь ласка, Тетяна, якщо ви можете... Якщо мене чутно, бо камера у мене щось... Вас дуже гарно чути. Мене слушно? Чутно мене? Вас дуже гарно чути, так. Так, я дуже дякую за можливість знову прийняти участь у цій конференції. Мені було дуже приємно зробити доповідь, було дуже приємно представити свої результати. Я дуже рада, що моя робота викликає інтерес. Я сподіваюся, що і студенти, і... можливо, і аспіранти, і якісь випускники будуть продовжувати ту діяльність, яку я проводжу дуже давно. Вона пов'язана з обчисленнями, це розрахунки з перших принципів або молекулярна динаміка на будь-які теми. І це все було колись стимульовано моїм науковим керівником Миколою Григоровичем Находкіним. Якого я хочу зараз пригадати і подякувати йому за те, що він цю школу нашу створив, фізику поверхні. І майже всі, хто там виступав на цій секції, вони всі навчалися у нашого керівника. І я дуже дякую вам. Я вам дякую. Я хотів би ще звернути увагу, що у цій конференції взяли участь і також студенти, і студенти старших курсів, студенти магістратури, але і студенти бакалаврату. От у нас присутня тут Анастасія Койдан. Можливо, ви? Будь ласка. Дякую. Так, я студентка третього курсу, і я дуже вдячна, що є такі викладачі, які залучають студентів до наукової роботи, дають їм цю можливість. Я, в принципі, в цьому впевнилась, бо спочатку я дізналась про цю конференцію, оскільки поки ми ходили ще наочне, то були розвішані оголошення. І також від Володимира Сергійовича я також дізналась про цю конференцію, про ту так само спектроскопічну школу. Він мені пропонував, щоб я брала участь і дивилась. І також від Олександра Олександровича Мурманцева. Він наштовхнув мене на все-таки на ідею, щоб я брала участь і так само
Я, в принципі, вдячна, бо до кожного можна було звернутися за консультацією і дізнатися про це, і що ви даєте можливість студентам, навіть не маючи якихось публікацій чи наукових серйозних робіт, висловлювати свої ідеї і вже, скажімо так, в ранньому віці брати участь в таких заходах. Дякую. Дякую, Анастасія. В нас ще є студент магістратури, магістр, який навчається і в нас, і навчається на закордонних освітніх магістерських програмах. Філіп Сікорський, можливо, ви бажаєте виступити? Добрий день. Добрий день. Ну так, я можу сказати, дуже приємно, що у нас на факультеті проходить така конференція, що у наших студентів є можливість продемонструвати свої результати своєї роботи, можливо, почути якісь нові ідеї, внаслідок дискусії, можливо, виникнуть якісь нові ідеї, що можна покращити в роботі, тому це, мені здається, ця конференція дуже важлива для нашого факультету і приємно, що такі конференції є. Ось. Дуже дякую. Дякую, Філіп. Хто ще бажає виступити, будь ласка. Ні, тоді, шановні колеги, якщо всі, хто хотів виступити, я хотів би ще раз всім подякувати за роботу тим організаторам, ведучим секцій, організаторам технічних можливостей проведення цієї конференції, організатором підготовки, в першу чергу, це Владислав Моїсеєнко, заступник декана із наукової роботи, Нагуляк Олег Олександрович, всі завідувачі. І хотів би всіх запросити до участі в наступній конференції. Так? Андрій Комаров, голова Ради молодих вчених, мені підказали, звичайно, так? Факультету, і запросити всіх до участі в наступній конференції «Електроніка, прикладна фізика», яка традиційно щороку відбувається у 20-х числах жовтня, уже 22-го 2022 року. Я дуже сподіваюся, що конференція буде відбуватися в такому форматі, що ми зможемо провести її у нас в університеті, як ми проводили багато років. І також хотів би запросити вас всіх до участі в конференції, яка має дещо інший формат, це конференція молодих вчених, дехто з вас як молоді вчені, дехто як наукові керівники молодих вчених у травні 2022 року. Інформація розміщується так само на сайті факультету в розділі «Наукові конференції». От, хотів би всіх вас запросити на і анонсувати наші наступні дві конференції, які ми проводимо щороку. Чи буде друкуватись матеріали конференції? Так, матеріали друкуватись будуть. Вони друкуються дещо обмеженим тиражем, але мінімальний тираж друкується. Ну і, звичайно, представляються так, як сьогодні всі публікації електронної форми будуть представлені. Але попередньо... Добре, якби в електронному вигляді він теж був в архівах чи десь. В електронному вигляді, звичайно, а паперовий, обмежений паперовий тираж також буде робитись. І 20-й рік теж. І так, так. Добре. 20-й рік так само обмеженим тиражем теж зроблений паперовий. Да, я знаю. Він є. Для того, щоб, ну, для захистів дисертації, наприклад, там, для подання наукових проєктів, тобто наша конференція, ну, цю свою місію так само виконує. Все, тоді, шановні колеги, я всім бажаю успішної роботи, всім бажаю здоров'я і до наступних зустрічей. Дякую. До побачення. Дякуємо, до побачення. Все, добре.